земельна ділянка належить ДП «Інтеграл Буд» відповідно до державного акту від 2006 року щодо наміри забудови. В єдиному реєстрі дозвільних документів встановлено, що інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю України виданий дозвіл на будівництво підпірної стіни та на будівництво курортно-оздоровчого комплексу. Проєктна документація розроблена ТОВ «Проєктний центр «Цитадель». Крім того, проведена будівельна експертиза, визначений клас наслідків СС3, у зв'язку з чим зазначене будівництво контролюється інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю та видавався дозвіл саме інспекцією.